завжди цікавить наші фінансові органи, чи театр працює, чи ні. Тому ми обслужили, якщо порівняння взяти з 2013 роком, обслужили на 4 тисячі менше глядача, чим в минулому році, а це з 56 тисяч ми перейшли на 52 тисячі. А це цілком зрозуміло ще з приводу того, що ми не проводили наш фестиваль «Золоті оплески Буковини», де знову ж таки за 13-й рік на фестивалі було продано квитків на 320 тисяч, а воно і пройшло зменшення у виразі в тому, що фінансовий план, по суті, ми виконали, за винятком того, що ми не провели фестиваль. За 2013 рік ми відіграли 186 вистав, а за 2014 рік ми відіграли 201 виставу. На загал можна сказати, що рік був продуктивний із приводу покращення матеріально-технічної бази. Ми зуміли за власні кошти провести ті ремонтні роботи, які були необхідні. Це ремонтні роботи в гуртожитку по вулиці Головній, це ремонтні роботи, які були проведені по Лесі Українки 7 і 9, де вже сьогодні ви можете дивитися не на розбиті рами, а на яскраві вікна. Це заміна отоплюючої системи і Лесі Українки 9 і 7. І на сьогоднішній день, слава Богу, зроблено і в гуртожитках, і в всіх цехах встановлені економічні котли. Зокрема, звичайно, театральної площі 4 самого приміщення нашого театру, де і по сьогоднішній день точиться, якщо б сказати, бумажна волокіта, скажу так, і це буде правильно, це по матеріально-підготовчій роботі, тому що проектно-кошторисна документація, яку виготовляє нам Львівський проектний інститут, проходить експертизи, потім експертизи дають назад на повернення у Львівський проектний інститут, а вони знову роздають по всім організаціям. Це і пожежна безпека, це і тепло, це і енергоносії, тобто збільшення наших двох ТПшок, які в нас є, їхньої збільшення по об'єму постачання енергією. Це і водоканал, це і все інше, яке складає ще на сьогоднішній день проектно-кошторисна документація після першої експертної комісії, знаходиться в роботі. За папери, які в нас вже є, які побували в експертній комісії, вже оплачено 380 тисяч гривень, немалі затрати йдуть на утримання всіх приміщень. Тому нещодавно наш куратор пройшовся по всіх наших приміщеннях, який зрозумів, що ми так називаємося комунальне підприємство. Але дуже хотілося, щоб в державі в цілому зрозуміло, що це є установа культури, духовна. І щоб якось якимось чином нас звільнили від тих оподаткувань, які були до сьогоднішнього дня і будуть. І що з 90-го року ми не отримуємо кошти на утримання цих всіх приміщень, які належать Чернівецькому академічному обласному українському музично-драматичному театру імені Олі Кобилянської. Але колектив театру і я особисто прекрасно сьогодні розуміємо, в якому стані знаходиться наша країна, що країна знаходиться у війні.